Провідні європейські гандбольні клуби зіграють у Запоріжжі матчі Ліги чемпіонів. Наскільки готовий відреконструйований палац спорту «Юність» приймати матчі найвищого рангу? Приїхали перевірити наочно делегати ЄГФ. Делегатів Європейської гандбольної федерації гостину зустрічають на самому вході. Пам'ятне фото історичної зустрічі і, не гаючи не хвилини, делегати у супроводі перших осіб акціонерного товариства «Моторсіч» вирушають до самого серця палацу спорту «Юність» – ігрового майданчику. Новітні сучасне освітлення, оснащені місця для телетрансляцій, іспанські крісла для понад 3,5 тисяч уболівальників. Тут все обладнано за останнім словом техніки. Американські щити, because we have American boards, special acoustic boards. Okay. Работала серйозна фірма, которая very good sound company was working for that. They were... Та найголовніша родзинка домашньої арени гандбольного клубу «Мотор», якою можуть похвалитися далеко не всі майданчики «Медіакуб». Гості спочатку пильно придивляються, фотографують, уточнюють технічні деталі та можливості арени, та вже потім не приховують свого захоплення. Перш за все, я вражений, звичайно, тим, що у вас багато додаткового місця, свого роду запасного, яке можна використовувати як для того, щоб комфортно розмістити сертифіковане покриття ЄГФ, так і використовувати вільний простір для рекламних або інших цілей. Тому як у багатьох залах Європи простір обмежений, через що може виникати низка проблем. Ми так само вражені і кількістю камер для такого залу. Звичайно, хотілося б подивитися першу гру і як це все буде працювати разом. Якщо все це буде працювати, це буде справді чудова картинка під час трансляції. Та ми знаємо, що в клубі досить досвіду в проведенні матчів і обслуговування ігор, тому ми впевнені, все пройде на найвищому рівні. Та делегатів цікавить все до найменших деталей. Де і як будуть розміщені спортсмени, якість та кількість роздягалень, наявність кімнати для збору антидопінгових проб, швидкий та доступний інтернет. Абсолютна зручність та функціональність спортивної арени. Проте всі вимоги дотримані у реконструйованому палаці спорту «Юність» та навіть більше. Прошу всіх віп-зону. Такої віп-ложі, мабуть, в жодному з європейських сучасних арен не зустрінеш. Комфорт для почесних гостей перш за все. Я бачив дуже багато підсобних приміщень, які теж перебувають в цьому залі. Я був вражений взагалі розмахом, з яким побудований цей палац спорту. Я не можу щось окремо виділити, тому як вразило абсолютно все, починаючи від роздягалень, закінчуючи віп-кімнатами. У вас достатньо місця і є всі умови для того, аби прийняти будь-яку команду на належному рівні і провести відмінні матчі. Отже, завдяки наполегливій праці керівництва гандбольного клубу та підприємства «Моторсіч» до Запоріжжя повертається європейський гандбол. В новому сезоні Ліги чемпіонів гандболісти «Мотора» на домашньому майданчику змагатимуться із клубами «Нант», «Парі Сен-Жермен», «Піксега», «Цельє», «Загреб» та «Скьєрн».